Я бачила ситуацію, як вона розгорталася на тому тижні. Я бачила ситуацію, коли правоохоронні органи стояли і просто-напросто не приймали ніяких мір до тих осіб, які були повністю в екіпіровці, повністю одягнені в спецодяг, у яких була зброя. І коли жителі, коли активісти з усього міста з'їхались туди і просто волали до них і казали, ну зупиніть, перевірте документи, то правоохоронні органи просто опускали очі. Депутати, до яких я зверталася, також опускали очі і казали, ми не маємо повноважень на це, щоб, мабуть, запитати у тих осіб, хто вони такі. Дуже страшна тенденція з тим, що зараз повертаються воїни АТО. І я дуже бачу багато на багатьох забудовах, що ці воїни просто стають на сторону забудовників, тому що там можна отримати якусь копійку. Я хочу до вас звернутися, шановні воїни АТО, ви гордість нашої країни, ви люди, які відстоюєте честь і незалежність країни, тому допомагайте жителям, ви просто-напросто трезво оцінюєте ситуацію і не становіться на сторону зла, тому що коли сидять жінки, коли жінок хапають за волосся і тягають по землі, ну це жахлива ситуація, і ми так ніколи не побудуємо європейську країну, а все-таки ми робимо все можливе, щоб країна стала вільною, щоб країна стала європейською і щоб не було отаких безчинств. І їх зупинила от тільки колективна енергія, поки що зупинила. Я розумію, що по Качиному буде дуже тривала боротьба і будуть багато маніпуляцій, але жителі об'єднані там і активісти всього міста об'єднані і розуміють ситуацію. І я хочу зараз просто подякувати тим людям, які стали кордоном між тітушками, між правоохоронними органами, які проявили бездіяльність, і не дали далі бити мирних жителів. Це і хлопці, молоді хлопці, я запитувала, хто ви? Вони казали, батальйон Азов. Це хлопці із рішучі громадяни, також там були з цієї сили. Це хлопці з єдиної сили, які зупиняли самоскиди. І це ті чоловіки, майданівці, справжні майданівці, які прийшли до мирних жителів і зрозуміли ситуацію, стали на їх бік. Це представники преси. Я вам дякую, тому що ситуація могла бути набагато страшнішою, ніж та, яка от як вона все завершилася.